Пісенно-танцювально-циркові побажання, любові, добра, здоров'я, успіхів та сердечності лунали у міському палаці культури на честь представників однієї з найгуманніших професій – працівників соціальної сфери. Кожного року в першу неділю листопада вони святкують професійне свято. Це визнання важливості праці соцпрацівників та нагода подякувати цим милосердним людям, які дарують іншим розраду, вселяють віру, підтримують та допомагають долати життєві труднощі. Від імені усіх бердичівлян працівників соціальної сфери поздоровив міський голова. Люди непростої та відповідальної професії, котрі люблять свою роботу і щодня приходять на допомогу нужденним, заслуговують найкращих слів та справжнього людського щастя. А що таке людське щастя? Я думаю, що кожен з вас знає. Це перше за все бути здоровим, красивим, любимим, щоб в сім'ї був достаток, щоб в сім'ї були діти, щоб було здоров'я, була любов. Отоді людина щаслива і має людське щастя, але так буває не завжди. Іноді різні періоди в житті людини бувають. І іноді так. Є телефон, є телевізор, є інтернет. На жаль, людина залишається дуже в складній, попадає в складні ситуації і чекає, щоб хтось зайшов в двері і подзвонив. І саме винуватці свята є тими, хто приходить, дзвонить, турбується, роблячи світлішими будні, вказуючи вихід з непростої ситуації. Соціальна сфера у Бердичеві об'єднує кілька сотень людей – представників державних інституцій, закладів місцевого самоврядування, громадських та волонтерських організацій. Усі вони нібито різні. Одні призначають пенсії, страхують від нещасних випадків на виробництві, інші допомагають у пошуку роботи та забезпечують виконання медичних процедур. Та головне завдання у соціальних працівників єдине – робити життя бердичівлян кращим. Від щирого серця дозвольте привітати вас, ваші родини з професійним святом, нашим професійним святом, Днем працівника соціальної сфери. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя і благополуччя. Хочу подякувати вам за ту роботу, яку ми спільно проводимо на виконання всіх ініціатив, в тому числі соціальних ініціатив президента України. Ми достойно їх виконали. Якщо буде ставитися інші завдання, я впевнений, що ми їх виконаємо обов'язково. Побажати вам тепла, добра, здоров'я. Завжди, щоб ви були усміхнені. Бо коли до вас приходять люди і бачать ваші усміхнені обличчя, вони завжди у відповідь вам посміхнуться. А що треба для того, щоб людина пішла задоволена після відвідин нас із вами, кожного нас із вами? Це тільки те, щоб вона пішла з посмішкою від нас. Будьте здорові, будьте щасливі. І будьте завжди такими небайдужими, якими ви є. Яке ж професійне свято без гарного настрою? Створити його, крім побажань колег, працівникам соціальної сфери допомогли вручені квіти і подяки за самовіддану роботу та мистецькі подарунки від творчих колективів Палацу культури, Центру позашкілля, Циркової студії «Жанр» тощо.